Перші чвертьфінали і дві нічиї з однаковим рахунком 1-1 закінчилися поєдинки однієї четвертьфіналу Ліги Чемпіонів. І у Манчестері, і у Барселоні суперники сильнішого так і не визначили. В іспанському дербі Барселона приймала Атлетико. Мадридці зуміли втримати прийнятний для себе рахунок на виїзді. На гол Дієго відповів влучним ударом Неймар. 1-1. Напруженим і бойовим видався інший поєдинок Манчестер Юнайтед Баварія. Німці під керівництвом Пепа Гвардіоли володіли абсолютною перевагою, але взяти перемогу не зуміли. Відкрив рахунок Неманія Відіч. А вирівняв ситуацію Швайнштайгер. 1-1. Повторний матч Бастіан не зіграє. На останній хвилині він заробив вилучення. Ми грали добре, особливо в захисті, але тепер обов'язково треба забивати на виїзді, і ми це зробимо. Я задоволений грою, ми повністю володіли м'ячем, 15 разів влучно били по воротах, цього достатньо для перемоги, тому ми все вирішимо в Мюнхені. Єдине, що засмучує, вилучення Швайнштайгера.